Восьма ранку. Це черга людей біля центру надання адміністративних послуг в Кропивницькому. Чекають на його відкриття. Серед відвідувачів – містяни, які прихистили у своїх квартирах чи будинках переселенців. За це мають отримувати компенсацію на оплату комунальних послуг. Щомісяця з 1 по 5 число власники житла повинні оформити заяву. Переселенка Олена Ховалкіна каже, за осінь компенсація господарці будинку, в якому живуть, не надійшла. З вересня ось проживаю у жіночки з дітками двома. Приїхали компенс, оформлюємо кожен місяць, їздимо. За вересень ще жодної виплати не було. Люди вже за жовтень отримують, а вона ще за вересень не отримала. Світло треба платити, газ, опалення. Приходиться свої класти. Щоб отримати компенсацію, у центр адмінпослуг щомісяця, крім заяви, потрібно надавати документи на власність житла і довідку переселенця. За проживання одного переселенця нараховуватимуть 30 гривень за день. Кропивничанка Олена Сліска у грудні прихистила трьох переселенців. Людям потрібна допомога. А як інакше? Я сьогодні вже другий раз подавала, то тільки справка ВПО. Оригінал роблять ксерокопію. Ксерокопія рахунок, на який буде кошти нараховуватися, і заява. Я ще компенсацію від держави не отримувала, там затримка є, я чула. Пенсіонерка Світлана Покитько показує світлину зруйнованої 7 червня російською армією квартири в Баштанці. Звідти виїхали з сестрою до влучання ракети. Це наша квартира, другий поверх. Вона знаходилась біля адміністрації, і на стадіоні був побудований мобільний госпіталь для поранених. І вийшло так вночі, час ночі, це було декілька секунд, полетіли ракети, зруйнували спочатку адміністрацію і волною знесло нашу квартиру. Ми залишилися без майна. Без одягу, без взуття, без улюблених речей, не фотографій. Каже, з червня змінили три квартири в Кропивницькому. В останній живуть з початку зими. Тут квартири дуже дорогі. Зняли квартиру спочатку за 10 тисяч. Уявіть собі, всі кошти, які в нас були, ми вигребли. Потім переїхали ще в другу квартиру. Там ми вже 5 тисяч платили і плюс комунальні послуги. У Кропивницькому з початку повномасштабної війни, скориставшись соціальною програмою «Прихисток», знайшли житло 4200 переселенців з 26 тисяч, які приїхали в місто. Торік кропивничанам відшкодували 4,5 мільйони гривень за їхнє проживання. Надається компенсація за розміщення внутрішньо переміщених осіб, які перемістилися до міста Кропивницького з регіонів, де ведуться активні бойові дії, де, можливо, ведуться бойові дії, і з тих регіонів, які на сьогодні є окуповані. Нараховано за 22 рік було цю компенсацію 1378 мешканцям міста. Компенсацію надають, якщо немає заборгованості за комунальні послуги. Зі слів директорки департаменту, є борг за 3 місяці. Не відшкодовано 5 мільйонів 751 тисяча. Ми говоримо про те, що з вересня місяця цю компенсацію вишкодовується за кошти товариства Червоного Хреста. Всі розрахунки ми подали до обласної військової адміністрації, а військова адміністрація надала до Мінрегіону всю цю потребу. Тому ми чекаємо на сьогодні, коли надійдуть кошти. Ми навпаки зацікавлені в тому, щоб люди прихищали і надавали цей прихисток, тому що людина, якщо залишається без житла, це складні життєві обставини. У товаристві Червоного Хреста інформацію про те, коли буде компенсація за прихисток переселенців, пообіцяли надати у наступний вівторок. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.